Хто такий франківець? Таким питанням задалися студенти Прикарпатського університету. Майбутні соціологи вирішили дослідити, яким насправді є середньостатистичний мешканець міста, які його вподобання, робота, дозвілля та чимало іншого. Заради цього вони протягом 2 тижнів збирали статистичні дані методом вуличного анкетування. Цільова група – це в нас були жителі міста, які постійно проживають у місті Івано-Франківськ від 18 і старше років. В ході дослідження було проведено вуличне опитування районами міста, такими як Каскад, Пасічна, центр міста, вулиці Чорновола, Коновальця, Мазепи. Сама вибірка складалася із 422 респондентів. Ця вибірка є репрезентативною. Вони виявили, що близько 44% івано-франківців мають постійну роботу. Найбільше коштів витрачають на комунальні послуги та продукти харчування, а своє дозвілля майже чверть містян проводить перед екраном телевізора, смартфона чи комп'ютера. Тим не менш, стверджує співавторка опитування студентка Ольга Бурдило, в загальному мешканці задоволені своїм життям та рідним містом. Радше задоволені респонденти матеріальним становищем 47,6%, рівнем життя в місті 53,6%. Особистим життям 39,1%. Все це говорить про доволі позитивні показники. По суті, по всіх сферах, які ми задали, люди в основному статистично більше схильні до позитивних варіантів. Серед основних цінностей івано-франківців визначають здоров'я, матеріальний достаток і мир в Україні. А найменше, стверджують дослідники, їх хвилює здобуття вищої освіти та отримання від життя більше розваг. Марія Соломон каже, мешканці висловили свою думку і про місцеву владу, та про ті напрямки, де вона недопрацьовує. 22,1% вони органи влади мають діяти відкрито та прозоро. Протидіяти корупції 17,6%. Також серед одних завдань, на які варто було звернути увагу, це насамперед покращити медичне обслуговування 12,7% та покращити громадський транспорт 10,7%. Студенти дійшли висновку, що середньостатистичний івано-франківець проводить свій вільний час з родиною, читає книги, сидить у соцмережах та витрачає кошти переважно на комунальні послуги і продукти. Крім того, їм до вподоби місто, хоча респонденти переконані, що у ньому бракує креативних просторів. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.